У зв'язку з постійними обстрілами росіян президент України Володимир Зеленський звернувся до українців. Цитую: «Ми розуміємо, що терористи готують нові удари, і поки в них є ракети, вони не заспокояться. Але наша здатність допомагати один одному і дбати про тих, кому найскладніше, про літніх людей, про сім'ї з дітьми, про тих, у кого війна забрала дім і рідних. Наша взаємодопомога є одним із елементів захисту від терору і нашою головною силою». Будь ласка, на цьому тижні зважайте на сигнали повітряних тривог, підсумував президент України Володимир Зеленський.